Петро Ребро, саме з рогами. Рибалок троє, Гриць, Яким, Дмитро. Це дивіться неозвучно, а нас відомо. А північ подалися на Дніпро, мовляв, пора потурбувати Сома. На березі затоки біля Вер розташувались табори і сходу, як тільки місяця сховався серп, нарихтували спінінги і в воду. Ніч тиха, тепла, темна я була. Така хоч кажуть Максій калахати. Отож, щоб зорька швидше надійшла, взялися хлопці горло полоскати. Аж гульк дзвінок озвав всю Дмитра. Сигнал, що хтось його на жирку смика. Вхопив він в руки спінінга й ура! Є, братці, рибка, жилибонь велика. Напнулась в нього жилками в струна. Дмитро щасилить супить, важка хека. Щось чує, то пірна, то вирина. І люто опирається аж мека. Поводь, кричать друзяки, а тако. Тремтить Дмитро, трофей все ближче, ближче. Хрипить, ану-ну, присвіти, Грицько. Поглянемо, що там за сатанище. Той сирником черкнув. І ось вам хрест. У друзів одібрало руки й ноги. Сом чи не сом, але у нього шерсть. І що п'яуснув борода і роги. Це чорт! Дмитро свій випустив лов. Гриць застагнав, яким жбурнув під саку. І миттю всі рибалки стрім голов додому дременули з переляку. Аж тільки якраз виднілась цілком. Як сонечко зійшло на видно крузі, той з уломом, той з сапою, той з кілком у розвідку пішли на берег друзі. Ось верби, і затоки, і роза, закуска, пляшка, коробок казбека. На Дмитровім спінінгу коза стоїть немов на привізі і мека. Виходить, коли спінінгом Дмитро махнув, у небі просвистіла жилка, тож на другий берег, мов ядро, прилетіла з гачком наживка. А там була сусідова коза, дерезі скотина заблукала. Вона не тільки лишня гриза, але не проти пожувати й сала. Та відтоді у нашому селі, що мальовниче спить над берегами, розказують дорослі й малі, як обіймали сова із рогами.